Цю молоду албанку змусили зробити аборт. Вона приховує своє обличчя, бо боїться, що її упізнає хтось із родичів. Водночас жінка хоче бути почутою. Не лише мій чоловік, а й вся його родина тиснули на мене. Всі хотіли тільки хлопчика. Адже у мене вже є одна донька. Вони казали, що я повинна нарешті народити їм хлопчика. Тому я мусила піти на аборт. Про життя чи смерть дитини в Албанії часто вирішує ультразвукове обстеження. Лікар Аріан Продані з клініки в Дуресі нерідко чує від своїх пацієнток скарги на вимоги родини будь-що народити продовжувача роду. У пологовому відділенні, де працює Продані, можна легко помітити загальну для всієї Албанії тенденцію. На кожні 110 хлопчиків народжується лише 100 дівчат. За цими сухими цифрами приховується страшна практика. Аборт роблять, аби не народжувати дитину жіночої статі, часто вдаючись до нелегальних засобів. Жінки звертаються до нас з уже пошкодженим плодовим міхуром та високою температурою, коли завдано шкоди їхньому здоров'ю. І тоді у нас не лишається вибору, окрім як вдатися до аборту. Це єдина можливість врятувати життя пацієнток. Така доля спіткала тисячі жінок в Албанії. Багато з них живуть тут, на околицях Дуреса. У цій болотистій місцевості 60 тисяч мешканців. Багато хто походить з бідних гірських регіонів на півночі країни. Як, наприклад, родина Османі. Вони переїхали сюди в пошуках праці, але мрія про краще життя досі так і не здійснилася. Натомість тепер вони ще сильніше тримаються за старі традиції. Захисниця прав жінок Фабіола Лако Егро каже, що це типова ситуація. Цивілізація для цих людей – своєрідний бар'єр, тому багато хто ніби робить крок назад. Живучи тут, вони більше дотримуються традиційних правил, ніж коли жили у селах високо в горах. Всі ці правила зібрані у кануні – сукупності албанських правових норм часів середньовіччя. Жінкам у ньому відводяться другорядні ролі – підкорятися чоловікові, доглядати за господарством, поратися в саду. Нині албанський уряд нарешті почав реєструвати випадки примусових абортів, але профільна заступниця міністра охорони здоров'я Мілва Економі визнає певну безпорадність офіційних відомств. Так, певною мірою. Ні, навіть не певною мірою, це так і є. Так, і це означає, що ми повинні докласти багато зусиль, щоб це змінити. Це означає, що ми мусимо згуртовано боротися з цим. Цій жінці від офіційних заяв не легше. Це була помилка. Мені не можна було це робити. І я ніколи не зроблю це знову. Навіть якщо мені доведеться покинути свою родину. Головне, щоб діти були здорові. Байдуже, хлопчик це чи дівчинка. Фабіола та її колеги допомагають цій 30-річній жінці зцілитися від психологічної травми, яку нині, ймовірно, переживають ще тисячі албанок. Змушені під тиском рідних зробити аборт, аби не народжувати дівчинку.